Якщо шукати антиімперської книжки, то це найдовша подорож Оксани Забужко. Цього разу ми не програємо. Друга армія світу – це міф. Ядерна зброя там такої міри розкрадена, що нічого страшного не буде. І як було в Празі в 68-му році, зараз з нього от вилетить російський спецназ. Не існує як такої російської нації. Скільки малих народів знищила Російська імперія, кидає докір тим, хто чекав, що все за три дні закінчиться. Росіяни насправді не готувалися воювати. На наших очах розв'язується чи розрубується зашморг Переяславської ради. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про гендер, ідентичність та культуру. І сьогоднішня розмова про книжку, в якій всі ці проблеми надзвичайно важливі, про книжку, яка стала одною з найгучніших останніх новинок. Це «Найдовша подорож» Оксани Забужко. Книжка, в якій Оксана Забужко робить таку емоційну, пропонує читачеві емоційну історію останнього 30-ліття в Україні. Книжка, в якій авторка шукає відповіді на питання про джерело нашої сили. У неї там є визначення «Диво на Дніпрі». Це «Диво на Дніпрі», «Чудо на Дніпрі». Що ж сталося? Чому Друга армія світу не змогла здійснити задумане? Оксана Забужко говорить про реакцію переважно західного світу. Книжка первісно була адресована західному читачеві. Вона намагалася пояснити Україну для Заходу. І от чого хоче Путін? Чому Путін програє? І відповіді на це питання якраз пов'язані з аналізом української ідентичності, української історії, перш за все. В книжці дуже добре структурований матеріал, тому що йдеться про історію 30-ліття української незалежності. Тут дуже багато особистих акцентів, адже це 30-ліття незалежності, це історія нашого покоління, наша особиста причетність і її особиста причетність до революції на граніті, до помаранчевої революції, події 14-го року, які Оксана Забужко в своїй есеїстиці постійно називала і наголошувала весь час, як початок уже гарячої фази війни. І, власне, після того, ніби таким от іншим напливом, іншою камерою, вона пробує подивитися 300-літню історію, історію 300-літнього культурного і не лише культурного спротиву імперії. Якщо шукати антиімперської книжки, то це «Найдовша подорож» Оксани Забужко, очевидно. Так, насправді ця книжка Оксани Забужко «Найдовша подорож» – це якесь перевідкриття жанру. Так, це таке більше есе, есе-памфлет. І якщо раніше з'являлися збірки есе Оксани Стефанівни, то тепер ми маємо справу з такими есе крупнішого калібру, так, як рубали вишневий сад, перед тим з'явилося, і ось тепер «Найдовша подорож». І в контексті всієї есеїстики Оксани Забужко, мені здається, ця книжка есе, вона має якусь таку особливу роль, і для мене вона позначає якусь певну таку метафоричну зміну. От попередні книги так чи інакше були пов'язані з проблемними поворотами історії чи сучасності, які проживали українське суспільство, і вони мали такий доволі складне метафоричне звучання. Так, ну, перша, одна з перших збірок есеїстики називалася «Хроніки по Фортінбрасу». «Хроніки від Фортінбраса», так. Це була підсумкова есеїстика 90-х. Дуже резонансна книжка. І Фортінбрас – це постать та в «Гамлеті», той, хто приходить, коли вже всі загинули. Так? Тобто це після насправді історії. Після історії. І звучить це доволі з такою сильною песимістичною нотою, навіть хоча історія триває,
після того, як входить Фортінбрас, тим не менше, дуже багато пов'язано от, власне, з сумними якимись негативними моментами. Далі там і знову я влізаю в танк, ну я перескакую, але і знову я влізаю в танк. Планета Полин, тобто все десь пройнято трагізмом. І навіть от як рубали Вишневий сад, також має оці трагічні нотки десь кінця часів, через які, звичайно, пробиваються невеликі ноти оптимізму. В цьому сенсі найдовша подорож десь є підсумковою, тому що тут змінюється, як на мене, погляд, і цей погляд дійсно пов'язаний з оцим чудом над Дніпром. Це один з розділів книжки, і це дає нам можливість бачити, що ця подорож, вона насправді буде не просто найдовшою, а вона десь прямує до свого успішного завершення. Так, отут є три таких частини. Ну, перша замість передмови, жінка з валізкою, і це приватна, такий замість вступу, це приватна історія самої Оксани Забужко. І це така напередодні. Особиста емоційна так. реакція і, на 24 лютого. Та, і взагалі, на все, дуже цікаво в цій книзі, що тут багато такого приватного. Його виділено навіть іншим дрібнішим шрифтом. І авторка каже, ну, кого менше цікавлять мої приватні якісь моменти, то ви це пропускайте і сприймайте тільки більш загальний такий план. Хоча це якраз ніби як запрошення читати. Це також, як починається ця жінка з валізкою, в якій ситуації вона опинилася 24 лютого, бо на той час вона була у Польщі і планувалися її презентації, відбувалися її презентації, але ці презентації перетворилися в такий протест проти повномасштабного вторгнення. І далі для того, щоб аудиторія і західна, але і наша аудиторія чіткіше побачила, що відбувається, є ось цей найбільший розділ, історія перша, 30-літня, де показано, які тенденції тривали в нас в суспільстві упродовж останніх 30 років, і як на це намагалася вплинути Москва, намагалася вплинути Росія, і одразу ж фіксується, які зроблені зусилля і як це було невдало. Так, там є підрозділи Майдан 2014 або програний Бліцкріг. Ще тоді мало все відбутися, і показово, що згадує авторка, сухпайки, які видавали російські армії зараз для вторгнення, вони датовані 2014 роком. Прострочені сухпайки, які ще тоді були зроблені для того, щоб вторгнення відбулося. Воно не відбулося, і почалася холодна війна, скажімо так, яка ніколи і не припинялася. Вона не була зовсім холодною, вона холодною була для Києва чи Львова, але вона для Заходу, але вона була гарячою для Донбасу, і гинули люди. Так. І от це справді надзвичайно цікаво, що власне це може найважливіше от на емоційному рівні, що ця книжка, про що ця книжка, вона про те, що цього разу ми не програємо. Цього разу ми не можемо програти просто тому, що інакше нас не буде. Адже питання, чого хоче Путін, вона завжди відповідає, Путін хоче, щоб нас не було, тому що Путін хоче, щоб був один народ, а оскільки ми не хочемо бути російським народом, то ми приречені на знищення, і тому ми виграємо, і тому ми мусимо виграти, бо у нас просто немає іншого, у нас немає можливості примирення, у нас немає можливості компромісу. Ми справді не маємо права зараз програти, тому що інакше ми просто приречені. І отут оптимізм найдовшої подорожі. З одного боку, ми не можемо програти, тому що інакше ми приречені на знищення. Тому що інакше табори, 37-й рік і тотальна... зникнення народу як такого. Але водночас Оксана Забужко говорить про те, що
І це знов-таки це надзвичайно важливо, що ми, можливо, єдина нація в світі, яка їх не боїться. І ми їх не боїмося тому, що ми ж їх, власне, і створили. Отже, друга армія світу прийшла. Чому українці її не бояться? Одна з відповідей Оксани Забужко: ми не боїмося цієї імперії, тому що ми ж їх і створили. В тому сенсі, що це українці вигравали для Росії всі славетні битви, це українці в 17-18 столітті були архітекторами тих модернізаційних реформ, які в Росії відбулися. Це українці, власне кажучи, рубали вікна в Європу, бо в нас цих вікон рубати не треба було. І тому ніби от ми, знаючи дуже добре зсередини, Оксана Забужко запропонувала дуже оптимістичну тезу, яка мене от дуже надихнула. Ну, українці все-таки сподіваються, що навіть ядерна зброя там такою мірою розкрадена, що нічого страшного не буде. Ну, а врешті-решт, якщо й буде, то тим, хто пережив травень 1986 року в Києві, той, хто пережив Чорнобиль, який знов-таки імперія, яким нас імперія обдарувала, тим, в принципі, нічого нового. Отже, оця теза важлива, і дуже важлива в найдовшій подорожі, серед інших історій, історія про Україну як країну-міст. Україна живе за магдебурзьким правом дуже давно. Україна – це магдебурзьке право. Українські міста – це магдебурзьке право завжди обстоювали. Україна живе в цьому європейському спільному просторі. І Оксана Забужко пропонує таку, очевидно, поки що лише ескізну історію того, як в 2014 році українські міста відбивалися від цієї навали. Кожне місто мало свою, ще не завжди написану історію. Очевидно, всі погляди були тоді прикуті до Київського майдану, до цього кривавого сафарі 20 лютого, до того, як події розвивалися тут, але водночас в кожному місті, містечку, по-перше, це оте, от мені воно асоціює дуже з Золотим Гомоном Павла Тичини. Він там говорить, що коли він говорить, пише про 18-й рік, що коли прикласти вухо до землі, чути, як з усіх усюд всіма шляхами йдуть до Києва його захисники. І тут було так само, тут вже були електропоїзди, які там зупиняли, і влада зупиняла і не пускала, але до Києва мчали його захисники. Але водночас кожне місто мало свою історію, і Оксана Забужко розповідає дві. Одна швидше така от героїчна, це історія Харківська, тому що, власне, те, що Харківська Народна Республіка планувалася і не відбулася, те, що Харків, очевидно, планувався на столицю і цього не сталося, це заслуга і самих харків'ян. І ось мені дуже сподобалася ця візія, як над харківським литовищем кружляє російський військовий транспортник і просить посадку. Посадку йому не дозволяють, але він все одно хоче сісти. І це очевидно, що зараз от з нього зараз, як було у Празі в 68-му році, зараз з нього от вилетить російський спецназ і почнеться зачистка міста. І тоді співробітники литовища вигнали на злітні смуги все, що їздило. Всі якісь там транспорт, автобус, все, що можна так було, та отже, просто вони просто унеможливили посадку, і транспортник відлетів. І власне оце момент, коли Харківська Народна Республіка не відбулася, і це той один з тих важливих епізодів, який врятував. Ну а веселіша історія, здається, з Запоріжжя, яку переказує Оксана Забужко, виступає таким літописцем подій, власне кажучи, історія з Запоріжжя, де вона веселіша, де їх обкидали спочатку, це було під Великдень, спочатку обкидали яйцями, потім обсипали борошном і вже обліплені тістом герої вже якось, ну, мусили втікати, бо було просто смішно. Ну, власне, так. Це дуже важливо, що фіксовані події, які могли би забутися, це ретроспективно, а вони спрацювали як от такі невеликі тригери і уможливили те, що от далі називається «Чудо над Дніпром», уможливили те, що в черговий раз
російські оці зусилля, власне, зазнають невдачі. І після початку 90-х, коли не вдалося втягнути знову в новий союзний договір, попри те, що здавалося б, що всі підстави для цього були. І в 2004-му році Помаранчевої революції, коли українці відстояли свої власне демократичні вибори і змусили владу піти на третій тур виборів і власне заблокували кандидата, якого продавлювала Москва, пропагувала Москва. І в 2014 році, попри те, що сталися вже трагічні події і справді Небесна Сотня постала внаслідок цих трагічних подій. І тепер, в 22-му році, коли українська армія і підтримана всією нацією так показала, що насправді друга армія світу – це міф, і успішно продовжує боронити Україну досі. Отже, це дає можливість перейти від такої, ну, в цьому сенсі мікроісторії на 30 років, історії прив'язаної до нашого біографічного часу, історії пов'язаної з нашим сьогоденням, до макроісторичного рівня. І ще один розділ книжці називається «Історія друга. Тристалітня в передчутті завершення». І це, власне, вже історія, такий короткий екскурс, так, колонізаторських зусиль Росії в напрямку України і фіксація оцього зламу. Фіксація цього зламу, там вона покликається на одного американського українського походження історика, так, говорячи про те, що Російська імперія від 15-го сторіччя збільшувалася, а від початку 20-го почала зменшуватися, і цей процес йде незворотнім. Ну, я б сказав, що Російська імперія почала зменшувати ще від початку 19-го сторіччя, коли була продана Аляска і впродовж 19-го. Але це був частковий. Частковий, звичайно, впродовж 19-го сторіччя, наприклад, російські гарнізони вийшли з Румунії, вони були і там. От і з того часу, але так, з того часу триває оце зменшення. І це закид, врешті, американському історику, а не Оксані Стефанівні. І триває оце зменшення, і цього не оминути. Бо насправді, от як вона знову ж наголошує, при ближчому погляді виявляється, що не існує як такої російської нації, а це просто така авторитарна або тоталітарна рамка, такі обручі, так, які стискають, така тюрма народів. Там є метафора тримає гнилої діжки, яку стискають ці сталеві обручі. Обручі, та, значить, причому обручі спецслужб, які не дають розповстися цим різним народам, які існують, але це штучне утворення. Так? І насправді, в чому можна цілком довіряти Оксані Стефанівні, то в цій увазі до, причому постійній увазі, яка в її есеїстиці постає досить давно, у цій увазі до різних спецоперацій, які, як ми тепер знаємо, не є виплодом фантазії, а справді готувалися проти України і, власне, мали би увінчатися оцим, ну, не вторгненням, та спецоперацією. Там в одному епізоді, і з ним я теж цілком погоджуюся, вона пише про те, що насправді її не дивує, що російська армія настільки погано підготована і погано екіпірована, тому що, ну, і не тільки тому, що там корупція, про що всі знають, просто не всі недооцінювали масштаби цієї корупції, але й тому, що росіяни насправді не готувалися воювати, вони готувалися просто зачищати та пожинати ці плоди, тому що вони внаслідок цієї викривленої логіки, провівши от багато цих інформаційних операцій, це, до речі, те, про що
знову ж постійно вона пише в своїй есеїстиці про те, що там від часів, вочевидь, помаранчевої революції, так, про те, що тривають інформаційні вкиди, тривають інформаційні операції, намагаються вони своєю постправдою, там, міфологізацією, маніпуляціями розхитати, дестабілізувати країну. І ось, на думку цих північних архітекторів цього інформаційного буму, це мало вже до такої межі дійти, що країна сама мала, ну, тобто, що Україна мала би розсипатись, розсваритися і піддатися цьому впливу, цьому вторгненню, не чинячи опору. Тобто, на їхню думку, все це було вже завершено і достатньою мірою підготовано для того, щоб ну, от ця окупація, яку маскували під звільнення, було успішним. Цього не трапилося, і це очевидний там прорахунок, ну, от північної диктатури, оскільки вона недооцінює і ніколи недооцінювала потенціал, ну, власне, народу. Так, от окрема історія тут про те, що російська історія – це тільки історія еліт, так, тобто історія наближених придворних, наближених до двору, наближених там до царя, до диктатора, до імператриці, до диктатора, яка ігнорує, в принципі, те, чим живе і як дивиться на світ народ, як такий, так, тобто широка маса, яку там досі бачать абсолютно керованою. Так, це таке домодерна візія історії. Що нічого вони не змінять, ними можна маніпулювати. І це зовсім не так тут у нас, оскільки горизонтальні зв'язки значною мірою пересилюють так вертикальні. Ну, власне, це наслідок того, що в нас не було якоїсь от цієї наша недовіра до держави, наша недовіра до держави, і ось ми її... Бо це чужа держава, так, бо це була чужа держава переважно, і ось ця недовіра до держави, вона витворила такі от, таку довіру до горизонтальних зв'язків, і ми вміємо самі собі зарадити. Підтримати один одного, солідарність, це все і вирішила. І надзвичайно така от, ну, гарна риса цього тексту, те, що дуже приваблює в цьому тексті, це увага до того, до чого ніхто не, як правило, не привертає, чого ніхто не бачить, ніхто не привертає увагу. Оксана Забужко, говорячи про долю цієї імперії, імперія, яка не є нацією, власне кажучи, вона згадує, скільки малих народів знищила Російська імперія. Народів, які принаймні би, і тут знов-таки вводиться оця важлива в цій книжці екологічна складова, народів, які, коли би вони вижили, коли б вони не втратили себе, не стали частиною цієї великої імперської машини, могли би принаймні свій ареал заселення, свою землю зробити придатною для життя. І дуже гарний приклад оцього – це історія Криму. Криму, який радянський... Історія, яка от на наших очах. Крим, який під радянською юрисдикцією відбувся як такий радянський гуртожиток з втраченим виноградарством, з втраченими традиціями, ось така якась, ну, така зденаціоналізована територія. І коли туди повернулися, коли після 91-го року туди почали повертатися кримські татари, як одразу змінився півострів, татари знали джерела, і вони їх знали, вони знали джерела води, і вони змогли їх спрямувати на орошування землі. Вони знали, як плекати виноград, і цього не робили росіяни без них. І, власне, оце плекання
оця дуже давня агрокультура, це українська риса, Україна – це велика держава, яка, як виявилося, зараз годує там мало не всю Африку. І, власне, Забужко, якось можна її зрозуміти, кидає докір тим, хто чекав, що все за три дні закінчиться. Вони що, думали, що прийдуть росіяни і так само будуть годувати з цих чорноземів світ? Росіяни, які вже в ці степи приходили і колгоспами довели врожайність цих українських чорноземів до якоїсь мізерної цифри. От оця, власне, така складова, важливий сюжет цієї книжки пов'язаний з тим, що домодерна ресурсна імперія, вона загрожує навіть поза тим, навіть якщо припиниться війна, навіть якщо вдасться зупинити гарячу фазу війни, ця імперія самим своїм існуванням, адже там горять там якісь там простори тайги в Сибіру, десь там розміром з Бельгію, ця імперія загрожує самому існуванню людства, загрожує планеті. І, власне кажучи, вона має бути демонтована. І оцей розділ, який в передчутті завершення 300-літньої війни, це дуже добра метафора, знов таки, чи дуже добрий якийсь такий символ навіть. У мене так само відчуття, у багатьох, очевидно, от на наших очах розв'язується чи розрубується зашморг Переяславської ради. Ми в ситуації, коли ми нарешті позбудемося цього Переяславського прокляття. І може варто згадати на закінчення розмови, мені дуже сподобалася пропозиція польського президента, українському президенту, яка десь нещодавно прозвучала, провести підписання капітуляції Росії, провести підписання, коли вони приповзуть, як сказав Анджей Дуда, провести цю подію в Переяславі. Переяслав – це те, що розсварило нас з вами, як сказав польський президент. Переяслав – це те, що відділило Україну від європейської спільноти. І ось тепер ніби з цієї точки має все. І в тій точці, де все почалося, там має все і закінчитися. І оце власне, ця метафора в передчутті завершеності. Чи в перечутті завершення, це може на емоційному рівні така от дуже важливий настрій цієї книжки. Книжка насправді книжка дуже оптимістичної. Насправді, ми, звісно, тому закликаємо почитати книжку «Найдовша подорож» Оксани Забужко. І запитання, яке адресуємо вже після прочитання, ви можете сказати. Який з есеїв або яка з книг есеїстики Оксани Степанівни Забужко вам імпонує найбільше? Віра Павлівна, а от чи погодились би ви з тезою, яка, до речі, в книжці так чи так відображається, про таку безплідність авторитарних суспільств? Там Оксана Забужко і порівнює, що і врожаї в радянській Україні були значно нижчі, ніж в 7 разів, ніж в незалежній Україні, і що атомізація людей, недовіра між людьми там зростає на відміну від співпраці в демократичній спільноті. От чи стосується це так само і творчості? Чи справді відсутність свободи означає таке творче безпліддя? Вочевидь, в 20 столітті не лише врожаї в колгоспній Україні були непорівняно нижчими. В нас в колгоспній Україні і романів не густо добрих було. І цей культурний занепад радянської доби, він очевидний. Причому він очевидний не лише в Україні, він може ще більше, очевидно, він ще більше помітний в самій Росії. Росія – це держава, яка
розвивається, вона захоплює і захоплює територію, така ракова пухлина, яка розростається, але вона нічого не пропонує натомість зсередини. Так що так, ну, в умовах несвободи не може бути, просто не може бути людської творчої самореалізації.